Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Зустріч голови Миколаївської облдержадміністрації з керівниками закладів охорони здоров'я. Чим обурений очільник області та над чим працюватимуть в напрямку медицини – далі у випуску. Виставка світлин «Руки надії. Робота медичних сестер очима фотографів». Чемпіонат України з футболу серед учасників антитерористичної операції. У відбіркових баталіях зійшлись команди миколаївських військовослужбовців. Хто спритніший? Миколаївські родини змагались в спортивних естафетах. Минулої доби кількість обстрілів на сході України зросла з настанням сутінок. Вогонь відкривали вздовж усієї лінії розмежування. Загалом відбулось 40 обстрілів. Напруженою ситуація була, зокрема, на Приморському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Близько 25 ворожих обстрілів вчора відбулись на Приморському напрямку. Там по укріпленнях сил АТО в районі Широкіного, Водяного та Лаківки, Лебединського та Бердянського бойовики неодноразово били з мінометів калібру 120 мм. Захисників Широкіного також було обстріляно з ворожих артилерійських систем калібру 122 мм. Два рази ворожі снаряди влучали у житлові квартали. Внаслідок ворожих обстрілів троє військовослужбовців Збройних сил України, на жаль, зазнали поранень. У хвилини затишшя бійці Збройних сил України не лише готуються до відбиття ймовірних атак бойовиків, а й встигають влаштовувати свій побут. В принципі, через 2-3 дні вже можна чистити, тому що влага, грязюка була така. Ну, а після стрільби кожен раз треба чистити, тому що залишається нальот. Банька, ну, після тяжкого дня робочого, після копання і всього остального, приходимо попаритися. От у нас бачок. Буржуйка, ось бак з холодною водою, якщо що, гріємо. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася акція, присвячена 73-й річниці депортації кримських татар. В пам'ять про тих, хто загинув під час операції радянської влади, учасники заходу переглянули документальний фільм та запалили свічки пам'яті. 73 роки тому, з 18 по 20 травня 1944 року, війська НКВС за рішенням Державного комітету оборони примусово виселили кримських татар на Урал і в Узбекистан, а також прилеглі регіони Казахстану і Таджикистану. Було депортовано більше 188 тисяч кримських татар. Багато хто не зміг пережити переїзд на нове місце. Ще більше загинули на рідній землі. Не кожен народ отримав такий історичний удар. Удар, нанесенный безумством, будем говорить так, властей тех периодов, смог бы оправиться и при этом принести через эти 73 года свою самобытность, культуру, традиции и, самое главное, дух, дух своего народа. Аби більше прийнятися атмосферою минулого, відвідувачам заходу представили документальний фільм «Хайтерма». Фроза Ібрагімовна – ініціатор акції. Не щоток знає про ті страшні події. Їй було 3,5 роки, коли родину депортували з Криму. Коли ти переживав всі ці події разом зі своїми батьками, які у тебе пережили, трагічним є від А до Я все. Тому що... Вот как мама рассказывала, мы спали, там бабушка подорвала нас, разбудила, собирайтесь, уходим. Или когда они спустились там в вагоны, это все то, что они пережили. И я это все вижу в фильме, ну, каждая секунда жизни, любви, смерти, депортации. Какая может быть самая трагическая минута? Серед присутніх багато дітей. Люди прийшли цілими родинами. Всі вони мають рідних або знайомих, котрі пов'язані з депортацією кримських татар. Оскільки останні 3 роки ця подія має особливе значення для України, то, звісно, прийшов підтримати кримських татар в їхньому історичному минулому і переживанні того моменту, який був. Взагалі, це така історія цікава, оскільки моїй родині пережили розкулачення, тому це от... Переселення примусове – це достатньо така тема, яка не може бути, не викликати жодних емоцій. Ірина – лікар-кардіолог. Сьогодні вона тут, щоб підтримати тих, хто постраждав в період депортації. Щоб це не повторилось.
я так считаю. Для этого мы должны приходить и приводить детей и внуков, чтобы они видели, что может повториться вообще. Этого не должно быть, что по национальному признаку уничтожали народ. А після перегляду фільму на Соборній площі відбувся мітинг. Читали вірші, грав оркестр. Наприкінці акції городяни запалили свічки пам'яті та виклали їх у формі кримсько-татарської тамги. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулася нарада губернатора Олексія Савченка з керівниками закладів охорони здоров'я області. На які недоліки в роботі медичних установ вказав очільник області та який проєкт виклав хвилю обурення – далі у сюжеті. Під час зустрічі Олексій Савченко заявив про те, що йому соромно за той стан, в якому на сьогоднішній день перебуває миколаївська медицина. Я, мабуть, відмовлюся від цих підготовлених перевірок. Тому що приїжджають керівники управлінь, департаменти, заступники, ви вже все знаєте, решту таке інше. А коли так приходиш, ще в мене нема такого, що мене всі впізнають. То я можу прийти до будь-якої установи, до будь-якої лікарні і запитати, і отримати відповідь. Може мені щось там навіть і запропонують, щоб у мене там простиня якась була. Також Олексій Савченко звернувся до свого заступника Віталія Кіндратєва з проханням дофінансувати медичні заклади в області. Для цього виявити проблемні місця в обласних лікарнях, поговорити з лікарями, визначити, де ще потрібна допомога. Та, зважаючи на їх потреби, виділити додаткові кошти. Дофінансуйте. Гроші є, дофінансуйте їх по їх потребам. По 2-3 мільйони зробити розподіл, дофінансуйте, дайте можливості, потім питайте. Крім того, очільник області закликав медперсонал відмовитись від подяк пацієнтів. Та найголовніше питання на засіданні – це проєкт «Доступні ліки». Саме його виконання викликало Олексія Савченка обурення. Адже з 14 мільйонів, що виділено на його реалізацію, використані були лише 500 тисяч. Миколаївська область, ми потрапили до того, що ми провалюємо план доступних ліків. Тому що є 14 мільйонів, у нас місяць пройшов, ми за місяць не використали навіть 10% від тої суми або 20% від тої суми. Тому дійсно, мабуть, це, ну, так воно є, мабуть, якісь ліки, там, тепер ніхто ж не розбирається. Нарада закінчилась рішенням вже сьогодні продовжити роботу над виявленням та усуненням проблем під особистим контролем заступника очільника області Віталія Кіндратєва. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Унікальна фотовиставка відкрилась у Миколаєві. На світлинах зображені медичні сестри онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Організували незвичну фотосесію волонтери, які не один рік допомагають маленьким пацієнтам побороти недугу. Ольга Брандебура – одна із героїнь фотосесії. Жінка працює медичною сестрою в онкогематологічному дитячому відділенні 17 років. Розповідає, роботу свою любить. Пам'ятає історію кожного маленького пацієнта. А от фотографуватися спочатку не хотіла. Спочатку були негативні, але потім зрозуміли, що це потрібно показати, цю роботу. Потім ми восприйняли все це позитивно. Я думаю, що вдалося фотографу передати. Просто мало фотографій, але я думаю, що вдалося передати. На одних світлинах вони серйозні, на інших – усміхнені. Молодий фотограф Катерина Болгарчук один день провела у відділенні, де лікують на онкозахворювання. Зробила більше сотні знімків. У кожному кадрі намагалася показати справжнє життя маленьких пацієнтів та медперсоналу. Для мене і ця тема цікава, і я дуже люблю спостерігати за життям людей. І саме такий репортаж, коли люди не позують, а живуть своїм життям. Після фотосесії 2 тижні знадобилось на роздрукування світлин та оформлення виставки. Благодійний фонд, який опікується онкохворими дітьми, у такий спосіб вкотре привертає увагу до страшної недуги. Именно они, эти ангелы-хранители наших детей, и мы, конечно, этой фотовыставкой говорим им огромное спасибо. Поэтому мы назвали фотовыставку «Руки надеи», потому что вот благодаря им их теплым рукам діти йдуть к выздоровлению. Зал, де розмістилася фотовиставка, надав один із миколаївських вишів. Саме тут навчаються майбутні медпрацівники. Я практичний лікар в минулому. Тому мені дуже цікаво і дуже актуально, що якраз зроблені такі кадри, які показують роботу медичних сестер відділення.
Фотовиставка «Руки надії» експонуватиметься у Миколаєві ще 2 тижні. Потім світлини медичних сестер побачать і в районах області. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Завданням правоохоронних органів є забезпечення безпеки громадян України на вулицях міст. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розказав на презентації оновленого підрозділу річкової поліції, а також можливості його взаємодії з КОРД під час затримання особливо небезпечних злочинців. Дуже важливо, щоб на вулицях українських міст громадяни відчували себе у повній безпеці, заявив Гройсман. Зрозуміло, що служба є дуже непростою, але б він хотів, щоб кожен отримав високу повагу від звичайних громадян України. Від поліції залежить спокій в українських селах, селищах, містах, областях і в цілому у державі, повідомив Володимир Гройсман. Він наголосив, що нині Україна переживає нелегкі часи, коли наші воїни змушені боронити кордони української держави та відновлювати територіальну цілісність. Чого хочуть люди? Люди хочуть достойного життя, гідності, поваги і хочуть безпеки. Насправді ви відповідаєте сьогодні за безпеку громадян нашої держави. На вашу долю випала нелегка місія працювати в період реформ, змін. Але буквально кожного місяця ми набираємо нових людей в Національну поліцію. Людей, які отримують вже нові знання, нові навички, які здатні служити українським громадянам. У свою чергу, голова Національної поліції України Сергій Князів висловив сподівання, що новий підрозділ поліції буде мати позитивні відгуки громадян. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївські правоохоронці затримали 3 зловмисників, які незаконно заволоділи чужим автомобілем. Молодикам вже обрано запобіжний захід. Далі докладніше. Патрульні поліцейські затримали 3 осіб. Чоловіки обґрунтовано підозрювались у викраденні транспортного засобу Mitsubishi Galant, який належить 29-річному миколаївцю. Молодиків одразу доставили до заводського відділу поліції. 23-річний раніше судимий житель Миколаєва та 2 його знайомих розповіли, що крадіжку вчинили з метою повернути борг – 50 гривень, що їм завинив власник автомобіля. Зараз я до машини, будь ласка, йде. Він просто знає цього мужика. Дядько цього. Хлопця він знає. Потерпівшого? Так. Да. Він відкриває двері, вони відкриті. Ну ми сіли. Кажу, давай машину. Кажу, бери, вганяй. Він провода тікається один і все. Почав пробувати завести його вручную, так як ключа у нього не було. Ну нічого не вийшло. Після цього він... Вышел, толкнул машину, она покатилась. Вот, докатились до автомобильных путей. Нас встретила полицейская машина. В ході слідчих дій правоохоронці встановили ступінь провини кожного з 3 молодиків. За узгодженням із прокуратурою їм вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Одному з них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, іншому – у вигляді домашнього арешту. Досудове слідство в даному кримінальному провадженні триває. Згідно санкції цієї частини 2 статті 289 Кримінального кодексу України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Питання щодо 30-річного товариша затриманих нині вирішується. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського розпочалась 8-ма щорічна науково-практична конференція «Наука, студентство, сучасність». Тема цьогорічної зустрічі – тенденції становлення нової школи в Україні. До університету приїхали представники 13 вишів з усіх куточків України, понад 600 учасників. Близько 200 з них підготували тематичні доповіді, які представили під час пленарного засідання. По тому, скільки учасників, який у них настрій, ми бачимо, що це не просто ділова робота, а це іще і свято науки. Адже у всій Україні в ці дні проходять Дні науки, і в нас вони не один день і тиждень проходять. І сьогодні, можна сказати, апогей цієї роботи.
студенти різних спеціальностей, тож і тематика наукових доповідей дуже різниця. Тамара Мєлькова приїхала до Миколаєва на запрошення організаторів наукової конференції з сусіднього Херсону. Тематика її роботи стосується походження клітини на землі. Готувала її не менше місяця. Ця якби тема є лише гіпотетичною, вона не є доказовою, але все ж таки ми біологи, ми працюємо над цим, і я вважаю, що все ж таки зроблю невеликий внесок для того, щоб зрозуміти, як взагалі утворилася клітина і з якої почалося зародження життя. Привітав майбутніх науковців ректор університету Валерій Будак, який наголосив, що зараз в країні відбуваються важливі освітні реформи, і саме присутнім у залі втілювати їх в життя в недалекому майбутньому. Зараз Міністерство освіти і науки України робить певні кроки для того, щоб можна було науці відвести відповідну, почесну роль. Бо взагалі, кажучи, до науки відносяться як відносились як якось до другорядного. Триватиме науково-практична конференція 2 дні на базі вишу. Окрім пленарного засідання, на учасників чекатимуть круглі столи, секційна робота та інші заходи наукового спрямування. За результатами зустрічі у фахових збірках будуть надруковані статті студентів. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На полі Миколаївського центрального стадіону у футбольних двобоях зійшлись учасники бойових дій. Стартував чемпіонат України з футболу серед учасників антитерористичної операції. Перший матч бачила і наша знімальна група. Третій подібний чемпіонат збирає учасників бойових дій у футбольні команди. Рік у рік бажаючих брати участь у турнірі збільшується. Це вдруге проводиться в Миколаївській області, тому що перший турнір був організований у 2016 році. Тоді у нас було чуть 7 команд, ну, Южноукраїнець по своїх причинах залишилося 6 команд. Сьогодні у нас 10 команд, всі команди, які участвували в бойових діях АТО. Гра та азарт – це добре, але для людей, які побували на полі бою, подібні змагання мають і додаткове значення. Це не так чемпіонат, як дійсно програма реабілітації, тому що тут і Збройні сили України, Національна гвардія, Служба безпеки, прикордонні служби, весь сектор безпеки і оборони, також ветерани війни мають можливість формувати команди і долучатися, і приїжджати як виїзні ігри, так і домашні. Загалом по Україні у чемпіонаті беруть участь 56 команд. Гравці поєднували тренування зі службою, знаходили час, аби достойно виступити цього разу. Команда збиралась, скажімо так, було велике бажання, і завдяки офіцерському складу, контрактникам відбувався відбір кандидатів в команду. Ну, напряжно тренувалося, і, на жаль, не потрапили на призове місце, але сподіваємося, що в цьому році ми зробимо крок вперед. А для частини гравців цей турнір – повернення у приємні спогади. С детства в него играю, в институте играл. Было хорошее детство, не было компьютеров, не было смартфонов, не было контакта. Бегали с утра до вечера на улице. Пытаемся бегать и сейчас. Чемпіонат відбуватиметься у 2 кола, по 9 турів кожне. Фінал відбудеться у Вишневому Київської області. Станеться це у жовтні. А поки чемпіонат урочисто відкрито і за традицією побажання удачі командам. На завершення урочистої частини кожна команда отримала в подарунок футбольний м'яч. Спільне фото на пам'ять з кубком. А далі, після нетривалої розминки, команди вийшли на поле. Першими силами помірялись 2 команди Нацгвардії – з Миколаєва та Южноукраїнська. Господарі поля майже одразу відкрили рахунок. Матчі відбуватимуться щонеділі. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв продовжує радувати городян цікавими заходами до 45-річчя вишу. Цього разу в муніципальному виставковому залі себе презентувала кафедра дизайну. Один із залів музею ледве вмістив і бажаючих подивитися експозиції, і безпосередньо самі роботи. Їх тут представлено 80 за 4 напрямками роботи кафедри. Тут і проекти ландшафтного дизайну та інтер'єру, поліграфічні розробки, креслення і макети розбавили картини, батік і дерев'яна скульптура. Це дипломні курсові роботи наших студентів. Кафедра в нас представлена, кафедра дизайну, 4 напрямами. Це графічний дизайн, це дизайн середовища, це дизайн одягу і дизайн зачіски. І, звичайно ж, всі ці спеціалізації сьогодні представлені.
Ця виставка – не просто звіт роботи кафедри за навчальний рік. Експозиція отримала назву «Південь стайл». Ми створюємо новий образ стиля юга України. Тому ми кожен рік, скажімо так, зробимо такий от зібраний варіант, да, звіт свого роду кафедри, як вона працювала, які проєкти впереді, що ми зробили. Ми працюємо над благоустройством міста, університету. Ландшафт півдня України студенти намагались передати через колекцію одягу. Дефіле дизайнерського одягу та зачісок відбулось під час відкриття виставки. Гості оцінили і роботу викладачів, і старання студентів. Деякі з них отримали незвичну нагороду. Сьогодні ми хотіли б їх відзначити і вручити їм такі сертифікати. До речі, ця ідея виникла у нашої асамблеї науковців і митців. Ми вирішили, що всі студенти, які виїжджали за терени Миколаївщини і прославляли її там, несли, створювали позитивний імідж та несли позитивну енергетику. От вони будуть від асамблеї, від університету отримувати такий сертифікат. Такий сертифікат консула отримала й студентка першого курсу кафедри дизайну Олександра Кожа. Я дуже благодарна тому, що нас везде зовуть, ми везде участвуємо, беремо во всіх конкурсах участие, представляємо свої роботи від свого університету. У нас дуже молодежь культурна. Ще один сюрприз підготували для миколаївців. Відбулась презентація 4 скульптур із серії «Відомі миколаївці». Це викладачі якраз кафедри дизайну, автори – родина Макушиних. Наші роботи, з Інною Вікторовною ми працюємо, портрети наших преподавателів, видаючихся, Мірлянова, Шпачинського, Тєдіха Півца, для того зроблено, щоб вони стремились овладіти спеціальностями, які у нас є, і достойно повторили подвиг своїх преподавателів. У планах зробити звіти у форматі виставок традиційними, адже показати городян на кафедрі дизайну завжди є що. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Мама, тато, я – спортивна сім'я. Під таким гаслом відбувся фестиваль Заводського району, присвячений Міжнародному дню сім'ї. На спортивному святі побували і наші журналісти. Такий фестиваль адміністрація Заводського району організовує щорічно. Метою заходу є формування спортивного інтересу у молоді та згуртування родин. Дуже приємно, що на сьогоднішній день молодь сидить і не портить зріння за комп'ютерами, а уділяє велике увагу оздоровленню дітей. І, помимо цього, примір подають і батьки, і це укріпляє взаємовідносини в сім'ї. У цьому фестивалі беруть участь 9 сімей, змагаються у 4 естафетах і всі вони на швидкість. Для родини маловічко таке дозвілля є звичним. Кожен з членів сім'ї займається якимось видом спорту. Часто приймаємо участь в різних мероприятиях, особливо спортивне, ведемо спортивне образ життя всією сім'єю. Я фітнес-тренер, хореограф, дочка, акробатка і також танцор, тому папа також приймає спортивне ведет спортивного образ життя, тому ми дуже сподіваємося на перемогу. Незважаючи на те, що захід відбувся у формі змагання, організатори відзначили кожну сім'ю, яка взяла участь у фестивалі. Тож на святі сім'ї переможених немає. Наталя Завознова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.